У залі обласної бібліотеки імені Шевченка розставлені 23 лоти та місця для учасників книжкового аукціону. Я сподіваюся, що сьогодні відбудеться, хоча поки що я не бачу жодного гравця на аукціоні, але це буде 6-й за ліком благодійний книжковий аукціон на користь Іринки Москаленко. За 15 хвилин до початку аукціону приходять батьки дівчинки, заради якої його організували. Мама Вікторія показує фотографії доньки. Дівчинка не може рухатися через недугу. У неї діагноз спінальна м'язова атрофія першого типу. Це генетичне захворювання, яке постійно прогресує і характеризується слабкістю м'язів тотально. Іра з року харчується виключно через зонд, спеціальна трубочка, яка йде напряму в шлунок. Спецхарчуванням вартість такого харчування на місяць – це приблизно $300. Тобто для нашої сім'ї сума досить велика і важко таку зібрати кожного місяця. У 16-й годині аукціон не починається, у залі жодного учасника. Співорганізатор Роман Любарський чекає 15 хвилин і коментує ситуацію. Були прямі звернення, прямі запрошення до депутатів міської ради, Верховної ради, до підприємців, до бізнесменів, до заможних людей, які могли б трішечки допомогти в ході аукціону сім'ї Москаленків. Звісно, я розстроєна, чесно кажучи, я і не сподівалася, враховуючи досвід своїх минулих років, тому що Іринки вже 3,9, я неодноразово зверталася до, скажімо так, не звичайних громадян України, а більш заможних, ті, які могли би допомогти, то, чесно кажучи, не здивована. Звичайно, хотілося б, аби була допомога для таких дітей. Будемо так само писати в соцмережах, просити звичайних людей. Нині трирічна Ірина знаходиться в реанімації обласної дитячої лікарні. У нас з 11 числа цього місяця знаходиться Москаленка Ірина, 3 роки, з діагнозом спінальна аміотрофія, застійна пневмонія. Стан дитини на даний час тяжкий, нестабільний за рахунок основного захворювання і супутнього запалення легень. Стан дитини тяжкий, дитина на інтубаційній трубці, проводиться штучна вентиляція легень. Зі слів Романа Любарського, аукціон спробують організувати вдруге. Визначаються з датою та місцем проведення. Ольга Склярук, Олександр Донцов, новини.